Довгоочікуваний перший рейс сполучення Мукачево – Будапешт стартує 9 грудня цього року. Це буде щоденний прямий безпересадковий маршрут. Рухомий склад, що курсуватиме Євроколією, належить угорським залізницям. Про це повідомив очільник залізничного відомства України. У дорозі поїзд близько 6 годин. З початку року є й позитивна тенденція. Кількість наших пасажирів, що мандрували до Європи, збільшилась вдвічі. Євген Кравцов повідомив, наразі тривають переговори з колегами з Чехії та Словаччини для запуску маршруту до Праги. Під час перебування з робочим візитом на Закарпатті радник голови Державного агентства автодоріг України розповів і так само підтвердив інформацію про імовірний запуск цього рейсу вже наступного року та про плани щодо запуску міжнародних та внутрішніх рейсів залізниці. З 9 декабря появиться поїзд Ужгород-Запорожье, який зв'яже Ужгород і Закарпатську область не тільки з Запорожьем, але й з мільйонним Дніпром і Кіровоградом. А также очень скоро уже регулярно начнут курсировать поезда по европейской колее из Будапешта в Мукачево, а в обозримое будущее это следующий год, появится также регулярный поезд по евроколее из Мукачево в Прагу. Ну и не стоит забывать, что за это время появился поезд Киев-Солотвина, который обеспечил жителям Восточного Закарпатья, это 600 тысяч человек, возможность ежедневно ездить на прямом поезде в Киев. Эта инициатива была и моя лично, и она была поддержана народными депутатами Украины Валерием Лунченко, Робертом Горватом и Василием Петевкой. Нас удалось консолидировать позицию на уровне правительства, чтобы эти инициативы были реализованы.